Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити бородинський чорний хліб. І хочу вам показати, як я його буду робити. Може комусь мій рецепт сподобається і хтось теж буде собі його використовувати. Саме перше, що нам для цього потрібно. Я буду використовувати мед. І от я маю тут водичку. І в цій водичці я хочу розчинити мій мед. Так буду мішати, поки в нас не утвориться медова така водичка. Для свого хліба я буду використовувати молазис, то є солод, але це солод є в рідкому вигляді. Тут немає сухого такого солоду, по крайній мірі я не знайшла. Якщо ви маєте сухий, то можете додати 4 ложки сухого. Я додала 3 ложки свого солоду, і зараз я його залию водичкою. Такою гарячуватою водичкою, що він мені став рідший. Тепер в велику миску я буду з'єднувати всі інгредієнти. Мені потрібно борошно пшеничне і борошно житнє. Солі я додаю 1 чайну ложку. Коріандра 2 чайних ложки, меленого коріандра, солод сюди. І також буду додавати цю нашу медову водичку. І ще нам буде потрібна олія, яку я додам в кінці. І ще коріандра зерна. Це теж нам буде потрібно в кінці посипати зверху наш хлібчик. Мій хліб буде на заквасці. Оце в мене є житня закваска. Приблизно 150 грам закваски. Можете і 100 додати. Я додам 150. Моя закваска свіженька, я тільки вчора її зробила. Я трошечки розвела її водичкою, чуть-чуть. Тільки так, щоб закваска стала трошечки рідша. Якщо у вас немає житньої закваски, ви можете додати просто дріжджі і теж буде добре. Якщо сухі дріжджі, наприклад, то 2 чайних ложки додайте. Всю масу будемо вимішувати. Додаю олійку, у мене тут столова ложка олії. Я напишу під відео, скільки муки піде. Я хлібчик замісила. Ось такий получився. О, але він є дуже і дуже липучий. Щоб ви не злякалися, що він у вас такий липучий. Це є тісто житньої муки. Тому це є нормально, що він є такий липучий, що він клеїться до рук, він клеїться до стола, він клеїться до всього. Це є нормально. Тепер ми змащуємо нашу мисочку олією і будемо ставити його на підходження. Він теж буде підходити довше, ніж звичайний хліб підходить. Тим більше він є на заквасці. І він буде підходити 2 і більше години. Може і 3 години буде підходив. Ну, ось так закриваємо його плівочкою. Знаєте, я хочу зробити експеримент. Поки моє тісто підрухується, підходить. Я хочу зробити таке саме тісто і такий самий хлібчик тільки на дріжджах. Все повністю, цей самий рецепт, повністю всі ті самі складники. Я вже все наготовила, повністю те саме, тільки дріжджі в мене будуть сухі. Сухі дріжджі на відміну від закваски. Я хочу порівняти і хліб на заквасці, і хліб на дріжджах. Я буду знову все з'єднувати, знову всі повністю ті самі інгредієнти. Нічого не буду міняти. Рецепт один і той же. Пшенична мука, житня мука, солод, коріандр мелений і чайна ложка солі, коріандру 2 чайних ложки. Повністю все це саме. Сухі дріжджі, 2 чайних ложки, 1. І зараз я його замішу і теж поставлю на підходження.
Так, мій хлібчик на заквасці трошки підрухався. О, і я його зараз перекладу вже в форму, і нехай він в формі дорухується. О, так, на половинку. І зараз сформую хлібчик. То на заквасці, то він так рухається трошки довше. Він вже 3 години рухається. О, і я його хочу отак сформувати з нього хлібчик, і хай йде собі, рухається далі. Але вже в формі. Формочку збризкуємо олією. І ставлю сюди хлібчик. Раз другу перестаю. Я їх позакриваю плівкою. І ставлю далі в тепле місце для підходження. А це мій хлібчик, цей, що на дріжджах. От він, бачите, він збільшився. Отак півтора рази. Зараз я її збризкаю. І поставлю, бо формочка в мене більша. Ось так. Вирівняємо трошки його, щоб він рівненький був. Ось так гарненько замотала плівочкою, бачите. І тепер ми маємо результат. Дивіться, цей хліб в мене є на заквасці, оцей два хлібини. Цей один на дріжджах, він нарухався швидше. Він буквально за 2,5 години він в мене ось такий. Нарухався хліб на заквасці. Майже 5 годин. То є дуже довго. О, і його можна робити, щоб він рухався на ніч ставити. І він буде добрий, якщо він через ніч буде рухався. Ну, то вже на ваш вибір, який собі хочете, це, звичайно, швидше. Швидше він на дріжджах піднімається, закваска завжди, процес йде довший. І тепер я буду змазувати його яйцем. Я чуть-чуть водички додавала і збила яйце. Я хочу, щоб мій коріандр гарненько тримався на хлібові. Бо якщо хліб замішується рідше, то його можна втопити в хліб. А мій хліб, він є густий. І тут його не втопиш, тут мусиш його причепити так, якби на білок чи на яйце. Я не знаю, який буде всередині, але от зверху то він виглядає шикарно. І трошки так його попритискати, щоб він дійсно добре прилип. Температуру поставила 430 градусів Фаренгейта. Я напишу, скільки то по Цельсію, а потім буду зменшувати до 400 Фаренгейта. Так, 2 маленькі хлібчика я вже витягнула. Дивіться, як він гарненько підріс. То є цей, що на заквас. Дуже гарний хлібчик. І гарно підпікся знизу. Тепер і останній хлібчик витягнула. О, гарячий. І гарно дуже знизу підпікся. Тих 2 маленькі хлібчики пеклися в мене 45 хвилин. Цей пікся майже годину. Хотіла, щоб він довше побув в духовці, щоб ліпше випікся. Так, хочу вам показати хлібчик, бо хлібчик є ще теплий, але я вже хочу вам показати, бо тому що вона вже пізня година. Вже треба буде і спати йти. О, я вже один розрізала і дуже-дуже файний. Він такий смачний, слухайте. Я вже пару кусочків взяла, а з маселком, о Боже, то моя слабість. Ось такий він всередині. А на смак він такий смачний, що капут. Від нього відірватися не можна. О, оце був у нас хлібчик на заквасці, а цей хлібчик у нас був на дріжджах. Запах по хаті стоїть такий, ой, нема що казати. Всередині гарненький, дуже хороший. І повірте на слово, що на смак він безподобний. Він просто безподобний на смак. І що на дріжджах, і що на заквасці, дуже добре. Тільки просто на заквасці треба чуть-чуть довше почекати. Капельку довше, поки він підніметься. Але мені, ну я їла оцей, цього я ще не їла, не пробувала. Але я думаю, що він такий самий, тому що рецепт же ж той самий. Рецепт той самий, тільки та різниця, що на дріжджах.
І він, ну, мені дуже сподобався. Запасі я ще не пекла його, я пекла його на дріжджах. На запасі ні. Ну, на запасі мені сподобався дуже, бо я його вже їла. З маслом то взагалі казка. То дійсно казка. Наскільки це смачно. В магазині такого немає. Я вже казала до чоловіка, кажу, от ти подумай, де в магазині можна купити такий хліб? Та ніде. Добрий. Дуже і дуже добрий. Я не знаю, чи він такий, як колишній Бородінський був, чи він такий, чи він не такий, але немає значення. Він є дуже смачний. І то є головне. Він є смачний дуже, дуже добрий. Його можна їсти будь-що. І з м'ясом, і з маслом, і з чаєм, і з чим тільки, і з зубками різними, і з борщами. Ну з чим тільки можете уявити, його можна їсти. Дуже і дуже смачний, надзвичайно смачний. То я вам так кажу, знаєте, як воно є. Я там не перебільшую і не хочу вам сказати, що мій хліб такий добрий. Він просто такий є. То як маю казати, що не добрий? Як він є дійсно дуже і дуже добрий. Дуже добрий. Так що рекомендую такий хлібчик всім, хто бажає собі зробити, бо я знаю, що хочеться такого хлібчика. Особливо, як його нема де купити, і ти його взагалі, та вже тепер, мені здається, ніде нема де купити, то вже ліпше самому спекти, тому що всі хліби, вони є якісь тепер спорчені, якісь такі надуті, якісь такі повітряні, розумієте, що там і їсти нема чого. А як почнеш розкопувати, що там в ті хліби входить, то ти вже його дійсно їсти не хочеш. А то є своє домашнє, слухай, корисне, і воно є добре, і ти дійсно знаєш, що ти там додав. Кому сподобався мій бородінський хлібчик і на заквасці, і на дріжджах, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео і до наступного якогось смачного, цікавого відео. Па-па!